Українські танки отримують нові тралі для подолання мінних полів. Відео, на якому видно танки з новими тралами, було опубліковано Андрій підкреслення БТ в соціальній мережі твита. На танках Т72М1 Збройних сил України встановлюють ножові тралітре УїцмайнПлаус ТВВМП. Ці тралі надають танкам можливість швидко прорватися через мінне поле, створюючи прохід для гусениць. Процес очищення здійснюється завдяки дії зубців, що розташовані на кожному ножі. Вони піднімають замасковані міни на поверхню та відведуть їх у бік. Постійний контроль глибини забезпечується санками, що розташовані між ножами. Незважаючи на ефективність системи, варто відзначити, що вона не завжди гарантує танку захист від підриву. У деяких випадках противник може розмістити кілька мін в одній точці. У такому випадку трал може зняти одну міну, але інша, що знаходиться під нею, може вибухнути та зупинити танк. Серед виробників схожих протимінних засобів для партнерів України виступають британська компанія Пирсен Engineering та індійська БАМУ. Трали для танків Т- 72 українського виробництва відрізняються від тралів цих компаній, маючи 8 зубців у порівнянні з 6-7 зубцями на тралах іноземних виробників. Існує можливість, що це нова версія трала, розроблена однією з цих компаній або її українським аналогом ТВМП. Раніше, у жовтні минулого року, було повідомлено, що оборонно-промисловий комплекс України налагодив виробництво протимінних тралів для танків.